Щоб я трималась, ти мене тримай. А я тебе триматиму. І може, коли ми вранці питимемо чай, цей час на довоєнний буде схожий. Хай з цукром розчиняється наш біль, а дзенькіт ложки пісню нагадає про те, як ти мене тоді любив і як я пригощала тебе чаєм. Нехай це божевілля навкруги не зрушить те, що є давно між нами. Бо навіть дуже різні береги об'єднуються веслами й човнами. Тебе знайшла я, ти знайшов мене. Не проміняй перлину на кристали. А з часом усвідомимо одне. Ми втрималися, бо завжди тримали.